Ця книга не викриття і не сповідь, це лише спроба розповісти про покоління, яке занепастила війна, про тих, хто став її жертвою, навіть якщо врятувався від снарядів. Так говорив Еріх Марія Ремарк у передмові до свого роману «На Західному фронті без змін», що вийшов у 1929 році і приніс автору світову славу. Однак спочатку видавці сумнівалися в успіху роману. Занадто відвертим він був. Книговидавці вважали, що ризикують, тому Ремарку довелося підписати договір. Якщо роман не буде успішним, він відшкодує витрати видавництва, працюючи на них журналістом. Та й сам автор дуже переживав, як сприймуть роман читачі. Він навіть деякий час підписувався Крамер. Це прочитане навпаки прізвище Ремарк. Проте йому не варто було хвилюватися. Вихід на Західному фронті без змін був справжньою сенсацією. Роман Ремарка став найбільш продаваною книгою Німеччини за всю історію. Понад 1,5 мільйона примірників було продано за перший рік. Згодом роман був перекладений 36 мовами і витримав понад 40 видань. Ця книга пережила заборони, цензуру, критику, а її автор став символом епохи. 18-річний Еріх Ремарк був мобілізований на фронти Першої світової війни, де перебував 3 роки і був тяжко поранений. У своєму романі він виступив не стільки автором, скільки нещадним свідком тих подій, які відбувалися на європейських полях битв. Ремарк описує події війни від імені простого солдата, 20-річного рядового Пауля Боймера. Чесно, просто, без зайвих емоцій він розповідає про себе та своїх товаришів, вчорашніх школярів, які пішли на фронт добровільцями. Ці хлопці нічого не встигли побачити в житті, не встигли визначитися, чого вони бажають. Вони рано подорослішали і через 3 роки служби відчувають себе старими. Вони вже не мислять собі життя без війни. На Західному фронті без змін роман не про героїв, а про жертви, до яких Ремарк зараховує як загиблих, так і тих, хто врятувався від снарядів. Радість і біль піднесення і розчарування – пульс цілої генерації у творі Ремарка. На Західному фронті без змін нікого не залишає байдужим. Ремарк, як письменник, показує нам обличчя зла таким, яке воно є. Це відверта оповідь хроніка, є вакциною від безумства. Її правдивість відкриває нам наживо одну з найбільших трагедій європейської цивілізації, яка безжалісно перемалювала життя людей. Твір неодноразово екранізували. Одноіменний фільм «На Західному фронті без змін» 1930 року випуску режисера Льюіса Майлстоуна отримав Оскар. У 1979 році Делберт Манн зняв телевізійну версію фільму, а сер Елтон Джон написав одноіменну пісню. Твір Ремарка актуальний не лише для свого часу. Він актуальний, доки на землі йдуть війни. Поки що ніяких змін. На жаль.